Ковід ніде не дівся, ковід залишається. І це статистика не тільки нашого міста, це світова статистика. Всі ми знаємо, що в деяких країнах чітко відмічається зростання цього захворювання. Це новий вид ковіда, який називається омікрон. Це ще один підвид цього омікрона. І те ж саме ми бачимо і у нас в місті Одесі. Моніторинг проводиться щотижневий. За минулий тиждень відмічається зростання на COVID-19 серед дорослого населення. Це 45 осіб захворіло, з них 42 особи дорослих, порівняні з минулим тиждень, коли було цих випадків 23. Серед дитячого населення продовжують залишатися окремі випадки, це десь 3-5 випадків на тиждень. І, як говорила вже ось Анна Кузьмінична, опорною лікарнею дитячою для лікування хворих на ковід була і залишається третя дитяча міська лікарня. І всі лікарі готуються до того, що ми будемо мати зростання захворюваності ближче до осені. І головним лікувальним закладом по лікуванню залишається наша міська клінічна інфекційна лікарня для дорослого населення і дитяча лікарня – це лікарня номер 3. Стосовно захворювання на гострі кишкові інфекції, то в порівнянні з минулим роком їх значно менше. І це зумовлено тим, що наші діти знаходяться вдома, багато дітей відсутні на теперішній час в місті Одесі і в Україні в цілому. І ніхто не ходить на море, на пляж. Всі споживають, ніхто вже там не споживає цю пляжну їжу, коли ми мали до 70 випадків захворювання за добу. Тобто з кишечними захворюваннями те, що ми бачимо, це загалом споживання несвіжої приготовленої їжі або ще якісь харчові такі порушення, які призводять до захворювання кишковими інфекціями. Що стосується холери, то профілактичні заходи у нас проводяться в цілому на території всього Одеського регіону. Це моніторинг і забор на бактеріологічне дослідження і питної води, і стічних вод, для того, щоб ми мали уявлення про стан цей. І, звичайно ж, хочу сказати, що в зв'язку з тим, що ми маємо такий стан з нашим ростом захворювань на ковід, наші поліклініки, всі центри первинної медико-санітарної допомоги, працюють дитячі міські поліклініки для того, щоб наше населення прийшло до поліклінік, там працюють щеплювальні кабінети і отримало бустерну дозу проти ковіда, яка вакцини на теперішній час є в достатній кількості. Це вакцини Pfizer і AstraZeneca. І ще раз нагадую, що рекомендована доза бустерної вакцини – це вакцина Pfizer. Якщо вже ви отримали дві дози вакцини і бустерну дозу, то рекомендується на теперішній час, якщо ви маєте розрив між останньою вакцинацією декілька місяців, прийти і отримати цю бустерну дозу для того, щоб, якщо ви і захворієте, то захворювання мало легкий перебіг.